Незабаром Великдень і вмілі господині вже починають готуватися до кропіткого процесу випікання пасок. Рецептів цього святкового хліба є безліч. Вони передаються з покоління в покоління, і кожна родина має власні секрети та методику приготування. А сьогодні традиційним рецептом Пасхи з нами поділилися у Красногірському чоловічому монастирі у Мукачеві. Спочатку ми молимося, потім беремо заготовки, муку, молока, води свяченої і солью. Далі дріжджі розбавляємо з цукром, щоб вони легше розтворили. Потім цю суміш вкидають у тістозамішувальну машину. Заливаємо дріжджі, всі інгредієнти, потім включаємо, 10 хвилин воно має мішати, щоб тщательно вимішало. Потім кладемо у посуду, воно йде на викисання. Викисати тісто має 1,5-2 години. Після цього готуються прикраси для нашої Пасхи. Їх роблять вже з іншого, бездріжджового тіста. Тут вже кожен створює елементи на свій розсуд. Ми ж обрали традиційне оформлення для святкового хлібу. І після цього ставимо Пасху випікатися на 20-30 хвилин. Зазвичай Пасхи із щирою молитвою та добрим настроєм випікають у Великий четвер або Велику суботу. Зараз випікати Пасху стало простіше, адже людство створило різного роду девайси та машини, які скорочують час приготування тіста та хлібу. Раніше я пам'ятаю, як моя мама так пікла, робили закваску, треба було хоч, щоб 3-4 часа постояла та закваска, потім вона місила, руками це був процес такий довгий. Зараз намного легше, але, навірно, не такий вкус пасок, як раніше в печі піклися, тепер все-таки, я знаю, природні, навірно, краще так. Як зараз тепер. Мені так все думається, моя така думка. Історія свідчить про те, що Пасха символізує незриму присутність Христа, якому всередині столу завжди залишають вільне місце, навпроти якого ставлять освячену Пасху. Христос називає себе хлібом, який зійшов з небес. І в образ того якраз і є в нас тайна вечеря, згадка тайної вечері, на якій він дав нам хліб і каже: «Їжте цей хліб і пийте це вино, я буду з вами». Ми не знаємо, на якій точно миті Бог до хліба і вина прилагає своє єство божественне, але ми освящаємося від нього. А поки ми дізнавалися трохи більше про святковий хліб, із печі стало чути запашний аромат. Тобто наша Пасха вже готова. Головне правило, якого церква радить дотримуватися усім господиням – це пам'ятайте. Пекти смачну Пасху – справжнє мистецтво. Підходити до нього треба лише з чистими думками та вірою в серці.